Це вишнево-черешневий гібрид. Сорт називається Сіянець Туровцевий. Він занесений до Державного реєстру у 2014 році, тобто нещодавно, можна так сказати. Так, це свіжий сорт. Плоди у нього великі, дуже великі. Вони виглядають як плоди черешні і можуть мати реалізаційну ціну як плодів черешні. Сорт відрізняється високими смаковими якостями, високою врожайністю і стійкістю і до маніляльного опіку, і до кокомікозу. Тобто сполучити стійкість до обох цих двох хвороб є дуже важко. І лише декілька сортів можуть цим похвастатись, скажімо так. І ось цей сорт, вишнево-черешневий гібрид, є стійким саме і до маніляльного опіку, і до кокомікозу. Дуже смачні плоди. Цей сорт, дерева можуть бути дуже високоврожайними. І так склалося, що коли готувались документи до реєстрації цього сорту, насадження було у 6-річному віці, і з дерева можна було зняти 36 кг з дерева у 6-річному віці. Звичайно, це на окремих деревах, не в середньому з насадження, але може бути таке. Вважається середня група стиглості. Ранньосередня-середня – це друга декада червня, 20-18 червня плоди цього сорту вже достигли. Ось ми бачимо сухий відрив від плодоніжки, тобто транспортабельний, високоврожайний, великоплідний і з високими смаковими якостями плодів. Сорт «Сіянець Туровцевий».